Ми продовжуємо файний ранок. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Групове цькування на роботі називається мобінгом. Як не боятися начальства і ліквідувати це явище? Чи єдиний вихід – звільнення? І як організувати здоровий клімат у колективі? Про все це поговоримо з психологиною Оксаною Бількевич. Доброго ранку. Доброго ранку. Знаєте, хочеться насамперед запитати, кого зазвичай недолюблюють на роботі, яка це категорія людей? Дивіться, недолюблюють тих, хто відрізняється, та? Тих, хто попадає в очі найперше, хто інакше… Кого називають білих ворон. Так, білі ворони, та? Ті, що дають якусь ніби чи заздрість, чи небезпеку. Тому що мотиви людей насправді в житті є два – це бажання отримати і страх втратити. Та? І в основному це нові працівники, які приходять в сталий вже колектив, яким потрібно якось здобути. Показати свою професіоналізм, вони хочуть старатися, і цьому колективу здається, що це небезпека, да? Тому що хтось забирає там частину роботи, чи хоче якось бути кращим для цього керівника. А можливо, це дійсно якась людина, яка на даний час ще не може постояти за себе, да? Тобто вона не може ствердитися якось відсічю зразу. Ну, якогось такого формату. В основному це білі ворони. Ті, що чимось відрізняються. Віком, там, своїми поглядами, професійними якимись якостями. А те, що стосується вже сформованого колективу, тобто це не новачок, просто якими якостями людина наділена, яка піддається в групу, яка є в групі ризику тих, кого будуть цькувати. Дивіться. Там, я знаю, підлабузників також не люблять, хвалькуватих людей, до прикладу, з синдромом відмінника, так? Дивіться, взагалі, чому таке явище виникає? Да? Тому що людина, вона так само має статус такої внутрішньої агресії. Да? Тобто ми хочемо проявлятися, ми хочемо заявляти про себе. І часом оце маніпулятивна техніка висвітити когось в гіршому світлі, ніж він є, да? Це як маніпулятивна техніка, яка дозволяє покращити свій власний статус. Звісно, є категорії, яких недолюблюють. Да? Тобто людина може мати товариські стосунки, а решта колективу вважає, що людина там має якусь інформацію додаткову, яку збирає з колектива, там висвітлює, да? Якщо це не входить її посадові обов'язки. Тому що, в принципі, HR – це людина, яка займається налагодженням і втриманням оцього колективу, розуміє, що відбувається, в кого які сильні сторони. Це людина, яка збирає інформацію про якісь ситуації, які є в житті людини, і має інформувати керівника. Якщо це... Чому переважно проявляється оце цькування, оцей мобінг? Ви знаєте, він є різного плану. Да? Тобто сьогодні ми говоримо про те, що там, де є вже фізичне насилля, це ситуація, де розбираються правоохоронні органи. На жаль, психологічне насилля має так само дуже жахливі наслідки. Тому що це постійне перебування в стресі приводить до того, що понижається самооцінка, навіть сприйняття своїх професійних якостей, до стану депресії. І, можливо, навіть сьогодні психологія говорить про те, що постійне перебування в негативних емоціях приводить до створення появи психосоматичних захворювань. Да? Вони дуже широкі. Від мігрені до інсульту, інфаркту і навіть ракових захворювань. У молодому віці, причому. Так, розумієте? Тобто, це ніхто не пов'язує з цим, да? Тому що цькування психологічне, коли за спиною людина це відчуває, коли її ігнорують, коли не доносять якісь вказання керівника, да? І вона... Повинна бути якась одна людина чи група, колектив уже весь налаштований. Дивіться, мобінг, як поняття, це поняття, коли травоядні якісь істоти, тварини, да? Взагалі, це в животного світу, починають атакувати хижака. Тобто група проти когось одного. Та? Можливо, це починається з якогось булінгу, коли є сильна людина, і вона починає притягувати інших в своє коло, тому що завжди хочеться бути сильним, да? Завжди бути в команді лідера. І є так звані люди, які просто спостерігають.
які потім дивуються, а чому це? Такий хороший був мужчина чи жінка, і от, будь ласка, таке сталося, да? Чи там суцидальний якась вчинок. Як це? Ми ніколи не думали, що ну, там така проблема в людини. От, до прикладу, приходить новачок на роботу, так? Його цькують, то був би розумний сам колектив би сказав, слухай, ну тобі було приємно, якби ти прийшов на цю роботу і тебе би цькували. Можливо, через те от, цькують, що і не виховані, от із маличку, от не було цього виховання з дитинства, як вважаєте? Ви знаєте, навіть якщо не було виховання, завжди в колективі чи в педагогічному є керівник класний чи педагог. І, в принципі, жодна організація сьогодні не існує без керівника. Та? Тобто, коли мені говорять, що ситуація є, а я керівник не знав, тобто, це людина, яка не захоплена процесом роботи. Це людина, яка закриває якісь очі на ситуацію, якій вигідно це робити. Для чого виносити проблему, в цій розбиратися, якщо ніби все так робить, ну, всі живі, здорові, щось там робиться і такого плану. Та? Зрозуміло, що якщо приходить новий працівник, сьогодні це має бути по якомусь форматі правильне введення в посаду. Да? Є стажировка, є наставники, коли людина знайомиться з посадою, розуміє, хто відповідає за якісь функції. Так само наявність такого фактора говорить про якісь неналагоджені бізнес-формати. Тобто люди не розуміють, що вони взагалі ну, виробляють, да? Вони не розуміють посадових інструкцій, вони не розуміють регламенту, нема корпоративної культури. Людина виховується все життя. Якщо сьогодні їй дозволили краплинку чогось порушити, і на це не було впливу, то завтра вона порушить два рази. Сьогодні вона, навіть сьогодні говориться про такий кармічний менеджмент, да? Тобто, якщо людина зробила якусь помилку надмірено і це розуміє, що ну, десь є усвідомлення, що так воно і буде продовжуватися, але з більшим накатом, поки людина не отримує від Всесвіту. Ну, це вже інша тема для розмови. Пані Оксано, здається, воно відбувається так, що старший за статусом цькує молодшого за статусом. Ну, чи прослідковується якась ієрархічність, чи у цьому питанні, чи все-таки це можуть бути рівноправні колеги? Дивіться, це можуть бути рівноправні. Взагалі, поняття мобінгу якраз і говорить про рівноправність. Та? Ми на однакових посадах, ми виконуємо одну роботу, тут якось з'явилася чи вакантна посада, чи появився новачок, чи щось там відбулося. Да? Тобто людина себе якось проявила, витримала одну насмішку, ніби ну, проігнорувала. Насправді всередині дуже сильно страждає. Да? І, чи проявила, дала ті реакції, які ну, очікують від неї. Да? Тому що для того, чому цькують? Тому що хочуть оцієї гостроти. Дуже скучно людям. Уявіть, для того, щоб цькувати людину, треба знаходити на це час. Да? Тобто, знаходити можливість обговорювати, видумувати якісь історії, щось якось маніпулювати. І це говорить про те, що люди просто не зайняті. Про те, що в них дуже багато вільного часу. І вони отримують з насмішками, чи там яку реакцію вони отримали. Да? Тобто вони цим насолоджуються. Чи людина впала в агресію, чи покотилися сльози, чи була істерика, як людина зреагувала. Це як своєрідні психологічні вампіри. Тобто вони харчуються емоціями, бо дуже скучно. Розумієте? А що в цьому випадку робити тоді начальству, керівнику? Що він повинен, як... Як має втрутитися так, в цю втрутитися в це питання і налагодити якісь здорові відносини в колективі? Взагалі треба, напевно, що розібратися, що щось не так в плані того, як люди розуміють свою роботу. Не розуміють своїх функційних обов'язків. Тобто подивитися про документальні якісь бізнес-документацію, да? Чи всі ознайомлені з корпоративною культурою, чи всі розуміють свої посадові інструкції. Дуже сильно в конфліктології вирішує питання розв'язання конфлікту улюднення контактів. Тобто, хто це за людина? Насправді, коли, наприклад, там люди взнають, що зараз людина переживає не дуже добру якусь ситуацію, тому що, в принципі, ж ми на роботі проводимо цілий день і повністю
активний день, і що ми приносимо потім додому, так само і впливає на нашу, на наших близьких, так? Угу. І коли керівник говорить про якісь ситуації, що це, наприклад, те, що він знає особисто про людину, як вона, де вона ще працювала, які нагороди вона має, можливо, зараз не ситуація, що там батьки хворі, мама лежача, там чи сама виховує дитину. Тобто улюднення контакту показує, що це перед нами людина. Угу. І тоді, ну, якось по-іншому може сприйматися. Кожну конфліктну ситуацію, якщо вона приводить до якоїсь системності, мені здається, що керівник має вирішувати. Угу. І на сьогоднішньому етапі дуже популярним і необхідним на фірмі, яка там вже починає зростати, і чи це можливість мати менеджера по персоналу. Людина, яка займається персоналом, яка не тільки його тестує, професійні якості, а взагалі створює мікроклімат. Да? Тобто створюються оці тренінги тімбілдинга, неформальне якесь спілкування, коли є просто живе спілкування і коли воно є регламентовано. Не просто ми там мобінг, можливо, що люди навіть встали, пішли обідати, а цю лишили. Це вже якась ущербність людиною сприймається. А коли сидять всі, HR, керівник, і кожен на своєму рівні відповідає на ті питання, які там задані тренінгом, так? Воно створює якусь таку атмосферу поступового зближення людей. І мені здається, це дуже важливо. Знати керівнику, чим живе ваш працівник не лише на робочому місці, а й в житті. Так? Тобто не для того з розумінням, що людина хоче найкраще відкритися, так? Найкраще реалізувати себе. В принципі, для цього ждуть на роботу. Так? І для того керівник бере нового працівника, щоб якась ланка робоча виконувалася краще. Але ось так на завершення, дуже важливе запитання. Якщо все-таки керівництво не реагує от в такій ситуації, що робити людині, яку цькують? Як вона може відсторонитися або нівелювати оце цькування? Звільнення з роботи – це єдиний вихід у такій ситуації буде? Дивіться, в принципі, на якому етапі вже знаходиться в нас цей конфлікт? Саме легше завжди вирішувати конфлікт в стадії розвитку. Дуже часто мобінг починається з того, що людина просто якби от в стадії вирішення конфліктів є стадія ігнорування. Да? Коли людина емоційно не вовлічена, тобто вона ніяк не реагує на конфліктну якусь ситуацію. Але таке реагування можливо лише тоді, коли немає зацікавленості в подальше співпраці. Да? Тобто ми не реагуємо болісно, коли там п'яний чоловік наступив в автобусі на ногу. Да? Просто відсунули і все. Для чого нам вирішувати цей конфлікт? Але коли постійно там на моєму робочому столі щось відбувається, і я просто складаю ці папери чи якісь там, я не знаю, ну, що там знаходиться, і мовчу, тобто оце ситуація, в яку я ніби ковтаю цю образу, приводить до того, що люди будуть робити це більше і більше. Якщо це в стадії початку людині треба зрозуміти, взагалі, якщо я тут на роботі, якщо я там виграла якийсь конкурс, я взагалі тут є, да? Тобто я професіонал. І зі мною мають знати собі ціну. Так, зі мною мають поступатися як з професіоналом і людиною. Тобто це я дозволяю чи не дозволяю? Якщо я не дозволяю, то потрібно про це говорити. Угу. Потрібно не просто давати якийсь такий тон вибухнення. Да? Треба обов'язково зберігати спокійний тон, намагатися вирішити ситуацію і давати так само, є такий формат «я посилання». Тобто я говорю, які емоції в мене зараз є і чому. Да, наприклад, я роздратована, що зараз ви на мене так дивитеся, чи підвищуєте тон. Тобто я не можу сконцентруватися на роботі, я не можу виконати свою роботу. Тобто, що я відчуваю і чому? Це знімає якісь такі провокації, воно знімає звинувачення. І людина починає розуміти, що знов-таки улюднення контакту, перед нами людина. Але якщо допущена ситуація, коли вже є одним словом, коли ви приходите з роботи і починаєте думати про роботу, про ті конфлікти, які там виникають, тут постає питання, да?
що мені з цим робити? Чи лишатися мені в цій ситуації, чи не лишатися? Я вже в стадії вирішення, чи я в стадії вже перепрошую виникнення якоїсь психосоматики, коли ноги не несуть, коли я просинаюся і жахом думаю, що я маю йти на цю роботу. Як з ненавистю, розумієте? Тобто, можливо, тут потрібна вже порада якогось спеціаліста. Можливо, треба подумати, до кого в колективі можна звернутися. Будувати, якби, свій формат колег. Можливо, потрібно прийти до керівника і попросити просто поради. Можливо, треба думати взагалі про тих людей, що так само вони люди, і в них теж є свої проблеми. Дуже часто, починаючи з кимось дружити, з тих людей, які спостерігають, чи які ніби підігрують тому лідеру, да, ми поступово теж вирівнюємо ситуацію. Тобто, звісно, це знижує здатність працівника, так. Тому що більше свого половину часу він думає, як цього вийти. Так. Тому керівнику, який в форматі комерційної організації, да, не державної, бо державна трошки своя специфіка, потрібно все ж таки розуміти, що з його персоналом, для ж його ефективності. Дякуємо вам за те, що завітали до нас, поділилися порадами для людей, які, можливо, потрапили у цю ситуацію. Бажаємо вам гарного дня і залишатися завжди такою усміхненою.